До 15 днів повернутися в Україну повинні будуть абсолютно всі чоловіки. Але відколи ж цю дату рахувати? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і зараз я вам поділюся інформацією відносно законопроекту від 8 квітня 2022 року під номером 7265, про який зараз багато хто хочуть дізнатися, тому що незрозуміла інформація, ходить зараз мережами інтернету. Чи повинні чоловіки повертатися? Які чоловіки повинні повертатися? Адже наших українців по всьому світу є досить і досить багато. І багато чоловіків, які виїхали за кордон ще багато років тому, але принаймні вони ще мають українське громадянство, і вони зараз також не знають, що їм робити. І отож, я не являюся юристом, але я. Слухаю, юристів, які висвітлюють таку інформацію. І один із них це є Тарас Юрист з Одеси, який сьогодні на своєму ютуб-каналі і висвітлив цю інформацію, в якій пояснив, що наразі цей законопроект, який увага не є законом, поки що направлений на розгляд до Верховної Ради. Скільки там будуть його розглядати, невідомо. Але. Ціль і завдання проекту зараз я, вам, друзі, його зачитаю, що запропоновані зміни спрямовані на забезпечення повноцінного функціонування сил оборони України, органів державної влади та органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану тобто, хочуть всіх чоловіків зібрати з усього світу і щоб наша. Оборона трималася до кінця, ну і в сумі ми перемогли. Тобто тут все зрозуміло, але не зрозуміло до кінця, хто повинен все таки повертатися, і там є далі в цій пояснювальній записці. Пункт третій загальна характеристика і основні положення законопроекту. Проєктом закону пропонується ввести нову статтю до закону України про правовий режим воєнного стану щодо обов'язку осіб, які згідно з законом. Підлягають призову на військову службу під час мобілізації, а також членів Кабінету міністрів України, керівників органів державної влади та їх заступників, народних депутатів України, сільських. Селищних міських голів, працівників правоохоронних органів України, суддів, суддів Конституційного суду України, прокурорів, які перебувають за межами України, у разі введення в Україні або в окремих її місцевостях воєнного стану за відсутності поважних причин повернутися в Україну. Ну звичайно ж, тут друзі ще говориться, що лише після пу після того, як цей законопроект. Набере чинності і буде законом лише від того моменту до 15 днів всі чоловіки, які належать до цього списку, який я прочитав, будуть зобов'язані повернутися в Україну. Але ще раз підкреслюю та наголошую, що це лише законопроект. Там може бути ще сотні і тисячі поправок, і це все може декілька разів змінитися. Тому що, як на мене, це трошки буде не Неправильно з однієї сторони, тому що багато українців, які зараз знаходяться за кордоном, так само заробляють гроші, відправляють їх в Україну, і на цьому тримається економіка України. Ви самі знаєте, скільки заробітчани відправляли грошей раніше до початку війни в Україні грошей. Тобто, дуже це мільйони євро, так якщо не мільярди. І це кожного року. А якщо ці громадяни України в більшості чоловіки повернуться в Україну, залишаться лише жінки. Ну, то наполовину це все зменшиться точно. Ну і багато робочих місць за кордоном просто втратять своїх працівників. Ну і які ваші думки на рахунок цього законопроекту, друзі, можете писати в коментарях під цим відео. Я думаю, що це все ще буде мінятися, адже перед цим вже був один подібний законопроект, щоб повернути наших депутатів і так далі назад в Україну. Це про це говорив наш президент Володимир Зеленський. Ну, але як бачите, це все як спочатку вибухнуло в соціальних мережах, а потім так само помаленьку і опустилося. Я ж, в свою чергу, буду вас інформувати про будь-які зміни відносно цього законопроекту, або ж інших новин, які будуть тільки для вас корисними. Ну і звичайно ж. Від вас я прошу тільки поділитися цим відео з вашими друзями, підписуйтесь на канал. Ну і вже, друзі, побачимося в наступному випуску. Посилання на цей законопроект я залишу в описі до цього відео. Слава Україні та героям слава!